Футзальні баталії продовжуються. 20 травня в Івано-Франківську стартує Ліга шкільних чемпіонів НФК «Ураган». За звання кращої футзальної команди області змагатимуться 8 команд. Троє – призери міського турніру, а інші 5 команд – це переможці змагань, які відбувалися в райцентрах області. Наразі організатори вже провели жеребкування. Відтак першим у чвертьфіналі позмагаються івано-франківські чемпіони з 18-ї школи та юні футзалісти з Долини. В оргкомітеті кажуть, в такий спосіб планують підбити підсумки турнірів міста та області. Ми провели в 5 районах турнір. Окрім того, вже четвертий рік в Івано-Франківську проходить цей турнір, і відповідно це такий узагальнений підсумок взагалі чемпіонату, визначення кращої команди області. Пообіцяли сприяти турніру, і чиновники в обласному управлінні молоді та спорту запевняють, дані змагання є наймасовішими в області серед дітей. Вони дають їм безліч позитивних емоцій та виховують любов до спорту. Це є залучення дітей до масового спорту, проява дітей любові якраз до фізичної культури. І спорту. Це є виховання дітей дух. Фінал Ліги шкільних чемпіонів відбудеться в неділю, 24 травня, одразу після матчу НФК «Ураган» з львівською «Енергією». Краща дитяча футзальна команда області отримає кубок, а призерів нагородять медалями.